ані одного факта сепаратизму. То значить, що біда не в нас, що ми не маємо низько-русинські школи. Ми не можемо мати русинські школи, бо русини чесно заробляють гроші, і держава чесно бере ті гроші від русинів у формі податків, у формі дані, але вона не вертає русинам ці гроші на школи, на наші русинські книжки, на нашу русинську культуру. Фактично, наша русинська культура, вона в руках наших простих людей. Я вияснив то просто. Наші русини мусять низько розуміти. Коли ви не прийдете і не купите за свої гроші книжки, ми завтра не будемо мати русинську науку. Бо наші історики видають тут гроші за свої, тут книжки за свої гроші. І вони потребують, щоб вони чули, що їх роботу треба. Коли ми не будемо самі підпорувати нашу культуру, коли ми не будемо інтересуватися нашим язиком, ми не зможемо завтра сказати, а ми маємо добрих лінгвістів, котрі низько думають на кодифікацію русинського язика. Бо ми знаємо, коли ми беремо елементарно, от ми візьмемо Тараса Григоровича Шевченка в українській літературі. Давайте візьмемо його оригінал, рукопис, який він писав десь, коли був у ізгнанні. І візьмемо останні академічні видання Тараса Шевченка. Візьмемо їх порівняти. Ми увидимо, що кілька редакційних комісій уже переписали твори Тараса Григоровича Шевченка. Чому? Бо процеси кодифікації в кожному язикові проходять кожних 10, 15, 20 років. Язик – то є живий організм, він все міняє. А то значить, що весь час мусить приходити, мусить коригувати ті процеси. А русини деколи за 100 років ані одної корекції, ані одної стандартизації, ані одної кодифікації.